Апеляційний суд Житомирської області залишив під вартою двох чоловіків, яких підозрюють у торгівлі людьми та примусовому утриманні людей протягом тривалого часу. 3 лютого колегія суддів розглядала апеляційні скарги захисників підозрюваних. За словами одного із адвокатів, він вважає, що до його підзахисного можна застосувати міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Я вважаю вашу честь, що цілодобовий домашній арешт з постійним носінням електронного засобу контролю повністю забезпечить те, що Чижевич нікуди не дінеться, нікуди не уїде. Але якщо він вийде кудись, у працівників поліції завжди буде можливість і нагода затримати його і помістити його в слідчий ізолятор, призмінити йому міру запобіжного заходу. На даний час всі ми розуміємо, що особа вважається невинною, поки не буде вироку суду, який вступить в законну силу. І на даний час це тільки припущення, що Чижевич скоював злочин якийсь там, когось утримував. Сторона обвинувачення натомість переконана, в разі звільнення з-під варти підозрювані можуть чинити психологічний тиск на потерпілих та свідків. Ваша честь, я прошу залишити ухвалу суду першої інстанції в Бразилії. І єдине, що хочу зазначити, що зверніть, будь ласка, увагу на ту кількість вилучено незареєстрованої зброї. Це і буде ще одне моє пояснення стосовно психологічного тиску на потерпілих і чому вони боялися заявити відкрито про це самопідвання до місцевих поліції. Після аргументів усіх сторін суд видалився в дорадчу кімнату і за декілька хвилин виніс рішення. Скаргу задовольнити частково, змінити термін тримання під вартою до 14 березня 2020 року та організувати проведення медичного обстеження. Керуючись статтями 376, частина 2, 404, 407, 422 КПК України, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Рівуцького в інтересах підозрюваного Чижевича задовольнити частково. Ухвала слідчого судді Корольовського районного суду міста Житомира від 17 січня 2020 року, якою задоволено клопотання старшого слідчого СУ ГУНП Житомирської області Москаленка, застосовано відносно підозрюваного Чижевича Миколи Леонідовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб до 16 березня 2020 року 7 години ранку скасувати в частині терміну дії ухвали по застосуванню до підозрюваного Чижевича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Постановити нову ухвалу в цій частині, якою срок дії запобіжного заходу, обраного підозрюваного Чижевича у виді тримання під вартою, встановити до 7 години ранку 14 березня 2020 року включно. В порядку статті 206 КПК України зобов'язати начальника УВП-8 міста Житомира організувати проведення медичного обстеження підозрюваного Чижевича Миколи Леонідовича з приводу його скарг щодо неналежного надання медичної допомоги в зв'язку з його захворюванням. В іншій частині ухвалу слідчого судді залишити без зміни. Ухвала оскарженню не підлягає. В другому судовому засіданні сторона обвинувачення теж звернула увагу суду на те, що від імені підозрюваних на потерпілих вже чиниться тиск. Вони отримують дзвінки із пропозиціями змінити свої свідчення у справі. Адвокати підозрюваного натомість аргументи сторони обвинувачення заперечують і вважають, що до їх підзахисного варто було б застосувати більш м'яку міру запобіжного заходу – нецілодобовий домашній арешт. Не було доведено стороною обвинувачення недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у клопотанні. З огляду на те, що дані обставини були звернуті в суді першої інстанції, ми оскаржили, ми вважаємо, що і на сьогоднішній день існують підстави для застосування відносно нашого підзахисного більш м'якого запобіжного заходу. Ми заявляємо про те, що сторона захисту, принаймні мої колеги, з якими я спілкуюся, ми в змозі захищати права та інтереси Чижевича Валерія в спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України. І ніякої необхідності вчиняти злочини, тому що тиск на потерпілих, свідків, там примушування і так далі, це кримінально карані діяння, абсолютно немає. Я прошу, шановний суд, задовольнити нашу апеляційну скаргу. В цьому випадку апеляційний суд теж вирішив скаргу задовольнити частково і змінити термін тримання під вартою до 14 березня 2020 року. Керуючись статтями 376, частина 2, 404, 407, 422 КПК України, апеляційний суд постановив апеляційні скарги захисників Зембри, Палячука, Степанюка в інтересах підозрюваного Чижевича задовольнити частково. Ухвала слідчого судді Корольовського районного суду міста Житомира від 17 січня 2020 року, якою задоволено клопотання старшого слідчого СУ ГУНП Житомирської області Москаленка, застосовано відносно підозрюваного Чижевича Валерія Вікторовича 73-го року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб з моменту затримання,
тобто до 16 березня 2020 року до 7 години ранку, скасувати в частині терміну дії ухвали по застосуванню до підозрюваного Чижевича запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Постановити нову ухвалу в цій частині, якою срок дії запобіжного заходу обраного підозрюваного Чижевича у виді тримання під вартою встановити до 7 години ранку 14 березня 2020 року включно. В іншій частині ухвалу слідчого судді залишити без зміни. Як пояснюють правоохоронці, якщо провину підозрюваних доведуть, то їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої.